Мені зараз 37. Я виріс в родині військових, у мене тато військовий, мама військова. Всім тим гарним спогадам про дитинство, які я маю, я зобов'язаний батькам, а не системі, в якій ми жили. Було відчуття, що ніби з року в рік все те саме, і немає ніякого розвитку ні в чому. Я не до кінця відчував насправді всю цю хворобу, яка була в радянській системі, тому що я був дитиною творчою, я був повністю занурений в якийсь творчий процес. Мама завжди казала, що я десь вітаю в хмарах, і у мене якийсь такий був свій світ ніби. Тобто, насправді я, можливо, навіть десь закривав очі на якісь речі, які мені там не подобались чи були нецікаві. Я тоді був підписаний на «Піонерську правду». Це була така радянська газета, яка поширювалась по всьому Радянському Союзу, мабуть, одна з найбільш популярних. У неї якийсь був неймовірний тираж, там декілька мільйонів. І там дуже часто публікувалися якісь конкурси, і завдячуючи моїй виховательці з малювання, ми постійно брали участь в різних конкурсах. У мене на мої 10 років було близько 15, може 20 навіть, конкурсів, в яких я так чи інакше вигравав. Міжнародних, тобто мої роботи там виставлялись десь в Індії, в Берліні, в Празі, в Чехії і так далі, в Польщі. І тому ці всі конкурси для нас були чимось дуже звичним, тому що кожен місяць ми там одну-дві роботи кудись надсилали. Я прочитав в цій «Піонерській правді» про конкурс, який провадив Червоний Хрест міжнародний. А тема конкурсу була присвячена «Мир твоєму дому», щось якось таке формулювання. І я тоді вирішив зобразити портрет матері, яка стоїть вздовж дороги, по якій їде техніка радянська, яка виводиться з Афганістану. Це якраз був той період, коли Радянський Союз вирішив закінчити цю війну. І вона стоїть, дивиться на всі ці танки, техніку, яка їде. На техніці написані там різні якісь постери додому, ура, щось таке пов'язане власне з поверненням. І вона тримає портрет свого сина, який загинув, але, відповідно, вона не знає як, не знає коли, де. І вона сподівається, що хтось впізнає і зможе їй розказати. Я надіслав роботу на цей конкурс, минув рік. Хоча, здається, обіцяла, що за півроку будуть результати, їх не було, і, відповідно, я вже зовсім забув про нього. І потім я якось приходжу зі школи, і сидить мама на кухні, у неї купа якихось англійською мовою, якихось журналів, якісь буклети дуже круті, а тоді це було щось дуже таке, це було одразу помітно. Якісь наклейки, пакет з логотипами цього конкурсу і так далі. Вона сказала, що я виграв цей конкурс, і до нас приходила представниця з Київського офісу Червоного Хреста. Важливий нюанс, що перемога в конкурсі – це була поїздка до Швейцарії, до штаб-квартири Червоного Хреста. Чому ця історія так затягнулася? Тому що то був такий час, коли пересічна людина просто не мала абсолютно ніякої можливості поїхати за кордон. Взагалі це. Ти міг тільки про це мріяти. Їздили тільки діти, знайомі представників Компартії, спортсмени, які брали участь в міжнародних змаганнях, можливо, ті, хто працювали в театрах на міжнародні гастролі, і ті, хто працювали в сфері, якісь музичні концерти, танцювальні і так далі. Всі інші це було абсолютно нереально. Як полетіти на Марс. І то, в принципі, ще більш нереальніше. Всю організацію на себе в Радянському Союзі брав, відповідно, Червоний Хрест, представництво московське в Москві, і йому підпорядковувалось відділення в Києві. В представництві Червоного Хреста в Москві вони повідомили до Швейцарії, що ця дитина, яка виграла, вона захворіла, вона не може поїхати і поїде інша. І вони висунули якусь дівчинку, видно, дочку когось з керівництва. А так як представники Червоного Хреста працюють по всьому світі, і люди вже стикаються з такими проблемами постійно, вони вирішили напряму в обхід, так би мовити, Москви написати в представництво київське, щоб вони прийшли, перевірили просто
Ну, як ця дитина, що з нею і так далі. Ну і, власне, ця жінка приходила поспілкуватися з мамою, з'ясувати. Вона була дуже здивована, що все нормально. І от таким чином мене відправили таки в Женеву. І, власне, це сталося. Це був якраз серпень 91-го року, коли стався путч. І путч стався тоді, коли я знаходився в Женеві. І коли я повертався, мені в аеропорту представники Червоного Хреста сказали, що у вас там в країні якийсь незрозумілий заміс, і ми можемо надати тобі там політичний притулок, щось таке. І, я тоді цього не розумів, я сказав, ні, я хочу додому. І коли я приїхав, відповідно, пам'ятаю ці новини по телевізору, де якісь там люди в військовій формі повідомляли, що Горбачов там щось тяжко хворий, він щось десь там перебуває, незрозуміло де. І це було дуже дивно. Тому що завжди, коли хворів хтось з представників уряду, про це ніхто не розказував. Хворіли там людина десь грипом чи ще щось, і окей. Ніхто не повідомляє, там, що президент хворий, і він там за 2 тижні одужає. А тут по всіх каналах це показують, і це було дуже дивно. А потім через кілька днів було зрозуміло, що це якийсь переворот, і, власне, система радянська рухнула. Для мене це був шок, тому що я ніяк не міг прийти після Швейцарії до тями від того, що я побачив, і від того, наскільки устрій, економічний устрій, і взагалі просто навіть умови життя, наскільки сильно відрізнялися, навіть в якихось найменших деталях. Я привіз кілька роликів з плівкою кодековською, тому що фотографував там все, що бачив. І я не міг її ніде проявити, тому що у нас не було тоді кодековських цих пунктів прийому. Він відкрився десь тільки через рік після мого приїзду в Києві перший. І я тоді відніс цю плівку і зробив фотографії тільки через рік після поїздки.